начальника обласного управління Державної податкової служби, якого підозрюють в отриманні хабара 5 тисяч доларів, обрали запобіжний захід. Поштові марки, присвячені псу-патрону, презентували в обласному управлінні пожежно-рятувальної служби. Також там відкрили кімнату мінної безпеки. У Збаражі попрощалися з 46-річним військовослужбовцем Сергієм Алєксєєнковим. Він загинув 28 серпня на Донеччині. Запобіжний захід заступнику начальника обласного управління Державної податкової служби Сергію Бабію обирають в Тернопільському міськрайонному суді. Прокурори Юрій Цяпа і Богдан Ясеник просять притримання підозрюваного під вартою впродовж 2 місяців з правом на заставу 2 мільйони гривень. Підозрюваний приблизно 10 років обіймає посади, в тому числі керівні посади в податкових органах Тернопільської області. На даний час обіймає посаду заступника начальника ГУ ДПС Тернопільської області. По силу виконання своїх службових обов'язків має широке коло знайомих, в тому числі і серед службових осіб різних правоохоронних органів, і добре обізнаний із особливостями роботи правоохоронної системи, що дає підстави вважати, що останній, усвідомлюючи тяжкість покарання і невідворотність цього покарання за вчинення корупційного кримінального правопорушення проти авторитету органів державної влади, може переховуватися від органів слідства та має реальні можливості покинути територію України з цією метою, як в межах пункту пропуску через державний кордон, а також і поза межами цих пунктів пропуску. Захисник підозрюваного Юрій Демкович каже, докази, які наводять проти його клієнта, можна спростувати. Тому просить про цілодобовий домашній арешт або визначити заставу не більше 500 000 гривень. Він не суспільно небезпечний. І тому це є голослівними твердженнями, що незаконно впливатиме на свідків інших підозрюваних, обвинувачених, експертів, спеціалістів у цьому кримінальному провадженні. Третє, перешкоджати кримінальному провадженню іншим чином. Ну, навіть не назвуть яким іншим чином, як він може перешкоджати, якщо ДБР здійснює свою функцію відповідально і процесне керівництво здійснюється теж належним чином. Ну, не може він перешкоджати і жодного доказу немає. Сума, яка цієї неправомірної вигоди, вона складає по курсу НБУ 183 тисяч гривень. Я би просив, якщо дійсно суд прийде до переконання, що таке можливо внести заставу за підозрюваного, принаймні не меншу цієї шкоди, яка цим злочином заподіяна потерпілому, не менше 183 тисяч гривень. Також під час засідання підозрюваний Сергій Бабій сказав, що не чинив опору під час затримання. Приїжджаючи власний будинок, кілька автомобілів почали мене підрізати. Вибігло там 4 чи 5 чоловік в штатській одежі. На предмет, що я закрив двері автомобіля на центр дійсності, тому що двері закриваються автоматично до моменту, коли заводиться двигун. Двері вже будуть закриті автоматично. І одночасно всі починають руками-ногами бити по цьому автомобілі. У мене перша виникла думка про те, що це кримінальні елементи, вчиняють напад на автомобіль. Так як в салоні грала музика, я не чув про те, що вони кричали, тільки відчував удари руками і ногами по цьому автомобілі. У мене не лишалося іншого способу, як просто від'їхати звідти. От, коли Юрій Йосипович сказав, він переконався, що це були працівники ДБР, я розвернувся і поїхав, до 10-ї пообіцяв приїхати, в 9:20 на зустріч мені виїхав патрульний автомобіль з червоними маячками, я зупинився, включив аварійку, цей момент був затриманий. Після 40 хвилин у нарядчій кімнаті суддя Наталія Воробель зачитує рішення. Тримання під вартою на 60 днів. Визначити Бабію Сергію Арсеновичу розмір застави в сумі 1 040 000 гривень, тобто 400 розмір прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Підозру заступнику начальника обласного управління Державної податкової служби оголосили сьогодні. Про це розповіла спікерка Державного бюро розслідувань Ольга Чеканова. Слідством встановлено, що посадовець очолював комісію регіонального рівня з відшкодування ПДВ та віднесення суб'єктів господарювання до переліку ризикових. Він записав місцеве підприємство до переліку ризикових платників податків і вимагав від його власника 5 тисяч доларів США за те, щоб виключити його з цього переліку. Для отримання грошей посадовець залучив свого сусіда. Той отримав від підприємця кошти і передав їх посадовцю, після чого їх затримали працівники ДБР. Як розповіла Ольга Чеканова, при затриманні підозрюваний чинив опір і намагався втекти на власному автомобілі. Також він завдав травм одному із правоохоронців. Під час обшуків у помешканні податківця вилучили гроші, старовинні монети, зброю та боєприпаси. Тривають обшуки за місцем роботи чоловіка.
Посадовцю повідомлено про підозру в одержанні неправомірної вигоди службовою особою за попередньою змовою групою осіб та в умисному заподіянні працівникові правоохоронного органу тілесних ушкоджень. Їм загрожує позбавлення волі на строк до 10 років. Нагадаю про затримання. Підозрюваного стало відомо вчора. Поки ведеться розслідування, обласне управління Державної податкової служби цю ситуацію не коментуватиме, розповіла речниця Наталя Сорока. Соломія Струс, Богдана Савицька. Новини на Суспільному. Тернопіль. Будівельники вирили між будинками на масиві Сонячний в Тернополі котлован і не попередили мешканців про початок будівництва, розповів тернополянин Андрій Навроцький. Котлован вирили на дитячому майданчику між вулицями 15 квітня 5 та братів Буйчуків 3. Андрій Навроцький мешкає в багатоповерхівці поблизу. Розповідає, сьогодні зранку побачив тут техніку. Побачив людину, яка цим всім ніби займається, виходить, ну і контролює процес. До нього підійшов, просив надати якісь документи, пояснення, що тут відбувається. На моє прохання мені чоловік зразу тиснув номером телефону, дзвонить до власника. Дзвонить до власника, ну номер зайнятий, ніхто не піднімає. Відповідно зразу перетелефонував поліцію. Поліцейські взяли в мешканців будинків та в представника підрядника будівництва пояснення. Коментувати ситуацію відмовилися. Вчора вечором ми зібралися і вирішили сьогодні оце все почати колотити, тому що то була майстерня, то було якийсь магазинчик, офіси, то якась будова. Паспорта так і немає на цю будову. Кажуть, що ще там рішається. Що рішається, не знаю. За великі гроші, певно, щось і рішається і рішиться. Але ми намірені не стояти осторонь, ми намірені воювати, бо це війна. Це війна. І в першу чергу возмущає те, що художня школа рядом, дитяча площадка знищена наполовину. Представник фірми-підрядника будівельних робіт, яка вирила котлован, Андрій Смашний, назвати фірму, яка проводить роботи, не захотів. Розповів, що роблять. В даний момент переносимо водяну трубу, на якій в майбутньому буде тут поставлений двохповерховий невеличкий будиночок, скажімо так, комерційного призначення, але він згідно документів, згідно проєктної документації був на водяній трубі. То ми в даний момент переносимо водяну трубу, даємо можливість водоканалу доступу до їхніх водяних робіт. В такій глибині знаходиться труба, і щоб неї достати, її треба було глибше викопати. Документи, дозвіл на початок робіт є, дозвіл на початок перенесення труби є, погодження з міською радою є. Документація вся повністю є на руках. Вже починаємо огороджувати, огороджуємо в даний момент, але враховуючи мешканців, які вночі прийшли, порозбивали все, позбивали, побили. Тобто всі документи всім мешканцям я показую. Тобто ніхто нічого не скриває і говорить, що тут буде і яка зараз проводяться будівельні роботи. Адвокат Віталій Вітів розповів, паспорт забудови має бути встановлений перед початком будівельних робіт. Андрій Смашний каже, дозвільні документи на проведення будівельних робіт замовник покаже жителям будинків на зборах сьогодні о 20:30. Тарас Бурак, Софія Савчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Для презентації нових марок пса-розміновувача Патрона з Чернігова в музеї обласного управління пожежно-рятувальної служби кінолог привів собаку Фіону. Вона єдина в Україні вміє шукати людей без допомоги кінолога. Її навчали цього в Португалії. Поштових марок 8. Їх продаватимуть аркушем. На них малюнки та фото патрона. Також презентували й конверти. Заступниця директорки Тернопільської дирекції Укрпошти Тамара Оксюта каже, це перша марка, частину грошей з продажу якої направлять на благодійність. Ціна за аркуш – 248 гривень. 64 з них передадуть на закупівлю машини для розмінування та на допомогу притулкам для тварин. Марка має два номінали. Один номінал йде на плата за пересилання, інший номінал перераховується в благодійний фонд. На даному аркуші зображено життя нашого легендарного пса-патрона. 8 марок з різними, якщо можна ближче, так, з різними днями роботи в полі, навіть на рибалці, в допомогу із пошуком під завалами людей. Після марок презентували кімнату мінної безпеки. Тут снаряди часів Першої та Другої світових воєн, знайдені на Тернопільщині. А також речі, які знайшли рятувальники з Тернопільщини під час розмінування Київщини від російських мін та снарядів, розповів заступник начальника управління пожежно-рятувальної служби Олександр Дворецький. Особисто
Знаю, що в Ірпені була знайдена дитяча колиска замінована. Замінована дитяча колиска, спеціально замінована так, щоб під подушечкою спеціально зроблена на розрив. Піднімаєш подушку, колиска взривається. Окрім снарядів, тут є форма російських військових та їхні сухпайки. Ризикнув, попробував, але на камеру не буду коментувати. Така сама, як і вся та Російська Федерація. Сюди на екскурсії зможуть приходити тернополяни та школярі разом із вчителями, розповів начальник пожежно-рятувальної служби області Віктор Маслей. За його словами, записатися можна на сайті управління. Тим часом у відділенні Укрпошти на вулиці Чорновола люди очікують на штемпель для нових марок. Крайня в черзі тернополянка Галина Багрій. Я купила марки про собаку патрона, купила листівки, наклейки купила. Ще що-то я купила на от такі магнітики купила. Так, я від першого разу, коли були перші, я кожен раз все купляю для дочок, для внуків, на пам'ятку. Ще одна покупчиня – переселенка із Донецька Ольга Пугачова. То я прийшла, щоб швидше закінчилась війна, внести який то вклад. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. У Збаражі попрощалися з військовослужбовцем 46-річним Сергієм Алексієнковим. Він загинув 28 серпня на Донеччині. Під час артилерійського обстрілу ракета потрапила в бліндаж, каже заступник командира батальйону з позивним «Граната». Ми виконували обов'язки на Харківщині, де наші підрозділи обладнували вогневі позиції, де і Сергій приймав участь добросовісно, там все, ніс службу. Після того ми були направлені в район виконання бойових завдань в Донецьку область, де чесно і сумлінно ніс свою службу. Провести військового в останню путь прийшли рідні, друзі, побратими та місцеві жителі. Побратим бійця Андрій, каже, познайомився з Сергієм 26 лютого в Тернополі, коли разом пішли добровольцями на війну, потрапили в одне відділення. Разом воювали, але мене ранило 30 числа. Добре його знаю. Велика людина, все час усміхнутий. Не знаю, самому не віриться просто. У мене ще смс-ки його є. Буквально 8 числа він до мене написав. Я ж в лікарні був в Дніпрі. Він казав, чекаю, друже, твого повернення. Це, що його останні слова були. В мирному житті Сергій працював в будівельній сфері. Завжди на позитиві, ніколи він не сперечався, завжди вислуховував думку, завжди вмів порадити. Людина з великої букви. У Сергія Алексієнкова залишився син, дружина і мама. Про нього всі, от хто його знали, говорять, що він був дуже добрим майстром. Він був настільки відповідальним до своєї роботи, до своєї справи, він займався будівництвом. От, що це відзначали всі, що він був дуже дотошний і такий до деталей, що він робив все дуже якісно. От, і, ну, як на мене, як я наскільки знаю, він був добрим батьком і сім'янином. За словами міського голови, Сергій Алексієнко – восьмий герой зі Збаража, який загинув від початку повномасштабної війни. Поховали Сергія у Збаражі на Алеї Героїв. Оксана Максимлюк, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Біля дамби Тернопільського ставу змінили правила кругового руху. Тепер головна дорога на кільці, автомобілі, які рухаються по колу, мають перевагу. Раніше головною дорогою тут була вулиця Мазепи, розповів начальник відділу безпеки дорожнього руху патрульної поліції Андрій Петрук. За його словами, на цій ділянці нанесли нову розмітку та встановили нові дорожні знаки. Ці знаки розміщені з кожного виїзду до під'їзду до кільця. Тобто Чумацька, Мазепи і Дружби. Сьогоднішнього дня на даній ділянці вулиці будуть посилено патрулювати наряди патрульної поліції. Для того, щоб попереджати водіїв, і водії будуть особливо звертати увагу на нові дорожні знаки і нову дорожню розмітку. Тобто це буде стимулювати водіїв до дотримання правил дорожнього руху. Тернополянин Андрій Шевчук каже, працює неподалік, тому проїжджає це кільце щонайменше тричі за день. Те, що встановлено кільце, то добре, але з другої сторони, поки всі привикнуть до того, що тут кільце головне, може бути декілька аварій. Треба бути уважним. Я би ще, так як я замітив, знаку,
що встановили нові дорожні знаки, немає. Тобто якусь вивіску, щоб люди реагували і не було лишніх ДТП. Водій Назар розповів, що думає про нову схему організації руху. Я думаю, що вона чуть-чуть розвантажить місто. Чув про таку практику взагалі в інших містах Європи, але перший час буде непривично, це точно, це 100%. На цій ділянці дороги замінили верхній шар асфальту та встановили острівки безпеки, розповів начальник відділу технагляду Тернопільської міськради Олег Вітик. Скільки коштували роботи, поки не підрахували, каже чоловік. Острівки безпеки мають вберегти пішоходів від аварій, розповів начальник відділу безпеки дорожнього руху Андрій Петрук. За його словами, тут аварійно-небезпечна ділянка. Аварійно-небезпечна ділянка рахувалася це від дамби Тернопільського ставу і до Мазепи, до Макдональдса. Тобто на даній ділянці вулиці були це наїзди на пішоходів. Такі випадки не поодинокі були. Тобто і зараз додали острівки безпеки, і це в майбутньому так само, як по вулиці Тарнавського, дасть свій ефект, що перестануть бути відбуватися ДТП через пішоходів. Далі змінити схему дорожнього руху в Тернополі планують на перехресті вулиць Миколинецька-Живова, каже патрульний. Соломія Строс, Андрій Бодак, новини на Суспільному, Тернопіль. Я не політик, я просто з народу. Борюся віршами за правду й свободу. Так про себе казав український військовий та поет Назар Мелікгулиєв. Поезію почав писати в 6 років. Першу збірку видав у 2011 році, другу – у 2021-му, розповідає дружина загиблого бійця Галина Шупер. Вона об'єднала дві збірки чоловіка в одну під назвою «Критик народу» або «Вірші мого дитинства». Її презентували в обласній науковій бібліотеці. Це патріотична лірика, каже Галина Шупер. Він дуже, тут дуже багато цікавих таких віршів, пророчих саме. Тобто він був людиною з великим світоглядом. І ось війна, на жаль, вносить свої корективи. На жаль, чоловік мій загинув. І це його була мрія зробити презентацію своїх книг для того, щоб їх люди читали, щоб читали і дивилися в майбутнє. До друку збірку готували впродовж року, розповідає Галина Шупер. Її видали тиражем 500 примірників. Крім поезії, тут також фотографії бойового побратима Назара Юрія Костини та малюнки українського блогера під псевдонімом «Свідомий Бро». Презентували збірку під час проєкту «Із болем в серці», розповідає його керівниця, волонтерка Ірина Сказків. Його рядки. Синьо-жовтим прапором пишаюся, гордо тризуб на грудях я ношу. Суверенну державу, Україну свою, покохати всім серцем я прошу. Відважний. Я смерті не боюся, написав він. Закликав у своїх творах до єднання, задавався питаннями, чому такий жорстокий, несправедливий світ і що має робити кожен, щоб світ змінювався на краще. Назар Мелікгулиєв був на фронті з 2014 року. Загинув 22 червня цього року під час виконання бойового завдання на Луганщині. У загиблого був позивний поет, розповідає бойовий побратим Назара Іван Ожуганич. Вони разом служили в 44-й артилерійській бригаді. Після цього підтримували зв'язок. Останній раз, каже військовий, з Назаром спілкувалися за місяць до його загибелі. Він був дуже чуйною, порядною людиною, світлою. Головне, що перше кидалося в очі, він завжди був талановитий. Він скрізь знаходив плюси і їх записував. Там, де всі інші просто бачать мінус. Він бачив плюс, записував, робив собі якісь нотатки. Дуже важливо, щоб його пам'ятали, щоб його творчість не вмирала. Бо коли його творчість буде жити, отже буде жити він. Вірші Назара Мелікгулиєва декламували учасники театральної студії «Дивосвіт» з Козови. Адже саме в цьому селищі разом з дружиною жив боєць. Виконав пісню харківський бард Ігор Березюк. Лілія Лобур, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.